Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. І зараз ми говоримо про таке. До 1500 порцій щодня у Дніпрі планують відкрити соціальний ресторан «Перемога». Сьогодні в наших гостях співзасновниця благодійного фонду «Перемога» Анастасія Логутенко. Також сьогодні в наших гостях Анна Зеленохат, співвласниця конгресу шеф-куфарів «Монтекро», волонтерка фонду «Перемога» та, власне, шеф-куфар, кухар, декількох ресторанів Дніпра Сергій Зеленохат. Вітаю вас також. Добрий день. Ну що, Анастасія, вам слово. Розкажіть, як пройшла гастровечеря і про її мету. Декілька днів тому я вважаю, що пройшов дуже красивий, дуже патріотичний, дуже смачний гастрономічно проєкт «Поєднані». Це новий проєкт від благодійного фонду «Перемога» і всієї нашої команди, який ми створили задля того, щоб гастроподіями і гастровечерями, які ми плануємо провести в декількох містах України, а також за кордоном, привернути увагу до української проблеми, привернути увагу до проблеми харчування ВПО, привернути увагу до нашого фонду і зібрати гроші на соціальний ресторан. А детальніше розкажіть, будь ласка, про власне соціальний ресторан. Де, як, для кого, скільки порцій, коли плануєте його відкрити? Ми плануємо відкрити соціальний ресторан з 1 жовтня. Наразі ми знаходимося в перемовинах з декількома партнерами в місті Дніпро для того, щоб вибрати найекономічніший, найзручніший для нас варіант. Ми плануємо годувати 1500 переселенців на день. Наразі допомога від міжнародних фондів і донорів, вона зменшується для міста Дніпро, тому що багато акцентів перенаправлені на фронтові лінії, і міжнародні донори і організації, які нас підтримували, наразі не готові допомагати з харчуванням переселенців на постійній основі в місті Дніпро. Але ми, як організація, фонд, який з перших днів війни намагається годувати вимушених переселенців, людей, які постраждали від війни, як ніхто знаємо, яка це негайна потреба. Ці 1500 людей – це гарно проаналізована, пропрацьована аудиторія з шелтерів і з евакуаційних коридорів. І це саме та кількість, яка дуже потребує для міста Дніпра. Ці люди дійсно не можуть знайти для себе змоги влаштуватися на роботу, змоги прогодувати себе, тому ми, як благодійний фонд, який спеціалізувався на годуванні людей, дуже хочемо відкрити цей соціальний ресторан і дуже потребуємо для цього допомоги, підтримки, звісно, і грошей, і локації, і підтримки виробників, бізнесу і так далі. Анастасія, як багато грошей потрібно, аби запустити цей проєкт і годувати от щодня 1500 людей? З перших днів війни, ще спочатку того, як ми були командою волонтерів «Перемога», так, потім стали благодійним фондом «Перемога», ми наразі готували близько 7 тисяч людей щоденно за допомогою 18 ресторанів міста Дніпропетровська. Ми співпрацювали з міжнародним донором, який допомагав нам це робити. Наразі в нас нема такої підтримки від міжнародного донора, і наразі вже нема і потреби в 8 тисячах гарячих обідів щодня. Ми чітко проаналізували, проробили кожен шелтер, кожен евакуаційний проєкт і розуміємо, що це 1500. У нас є дуже великий досвід, як це робити якісно, швидко і годувати таку кількість людей, тому з точки зору менеджменту і операційної роботи в нас немає ніяких проблем з запуском цієї локації. Є команда, яка з перших днів війни це робить, яка і до війни годувала людей, і є професіоналами з приводу цього. Просто зараз ми з тих 18 ресторанів, які у складі волонтерського об'єднання «Перемога» годували людей, проводимо перемови і вибираємо той ресторан, який технічно буде найбільше нам підходити. Тому що 1500 людей, ми потребуємо досить великої локації, і ми саме вибираємо ті ресторани, які наразі не працюють або не відкриті, аби бізнесмени мали змогу надати ці ресторани на соціальних умовах для нашого проєкту. Тобто тяжче фінансово не просто відкрити, запустити проєкт, а його тримати, кожного дня підтримувати, так, правильно? Так, це найтяжче, тому що беручи на себе відповідальність, а ми як ніхто знаємо, що таке відповідальність, того, що війна вже йде не перший день, а ми своє слово тримаємо. Ми не можемо відкрити цей ресторан на місяць, так? Ми маємо відкрити його як мінімум до кінця зими,
зараз всі про це кажуть, winter is coming, скоро зима, всі готуються до зими, і ми так само, як люди, які бувають на фронтових лініях, працюють з переселенцями, точно розуміємо, що зима в Україні буде досить складна. Тому ми потребуємо саме гарантійного відкриття ресторану до кінця зими, і саме такого обсягу коштів, звісно, в нас немає. Наразі ви ще шукаєте інвесторів, спонсорів? Так. На першій благодійній зустрічі поєднанні, яку ми провели в Дніпропетровську, ми дуже вдячні Фонтегра і шефам, які приїхали зі Львова, з Дніпра, ми зібрали близько 20 тисяч доларів на цей ресторан. Ми дуже сподіваємося, що інші гастровечері в інших містах так само з радістю бізнесмени, меценати будуть нас приймати і допоможуть нам не меншими сумами, але ми віддаємо собі розуміння, що ми були вдома, і ми із Дніпра, і ми тут багато кого знаємо, і тому тут нас так яро підтримали наші партнери, друзі і так далі. Ми відкриті до запрошень в інші міста і в інші країни. У нас є команда і шефів, і артистів, яка підтримує цей проєкт і готова працювати безоплатно, безплатно задля збору цих коштів. Так само ми будемо запускати збір через наш сайт і через наші офіційні рахунки, аби зібрати ці кошти, тому що ми потребуємо близько 1,5 мільйона гривень на місяць, аби прогодувати 1,5 тисячі людей комплексним обідом. В цю суму входить і зарплати? В цю суму входить зарплати, оренда, комуналка, затрати на продукти і так далі. Це мінімальні бюджети на таку кількість людей. Ми намагаємося зараз проводити переговори і оптимізувати цю суму. Ми були б вдячні, якби, може, нас підтримало наше рідне місто і, може, надало нам якісь льготи з комунальними платежами або якусь іншу підтримку, тому що ми маємо багато підтримки від бізнесу, міжнародних компаній, від саме міста. Наразі не мали ми пропозиції і змоги отримати якісь канікули, якісь локації, може, безорендно і так далі. Тому ми відкриті з проханням і до керівництва міста, і до бізнесу, який знаходиться в нашій області. Цю суму можна було б оптимізувати, якби не було таких затрат на комунальні послуги і так далі, ті, що коштують багато грошей. Власне, ви сказали, що зібрали 20 тисяч доларів. Це насправді досить немало для одного гастровечора. Розкажіть, скільки донатили, чи був якийсь мінімальний донат? Я бачила, що також був аукціон. Білет на гастровечерю коштував 3 тисячі гривень. Ми продали близько 56 білетів, але люди мали змогу заплатити за білет більше. Були партнери і гості, які заплатили за білет 5 тисяч гривень, були ті, що заплатили 10, і ми їм за це дуже вдячні. Так само в нас було 4 лоти, дуже класних, унікальних. Це була картина художника зірки Дніпропетровщини, зірки України, художника Микити Шаленого. Я думаю, що в Україні багато хто знає про Микиту. І Микита надав нам одну з своїх робіт «Ангел», яку він написав в 2016-му. Ми продали її за 5800 тисяч доларів. Також дуже відомий шеф-кухар Олександр Йорс з Одеси передав нам картину свою зі своєї колекції. Він є унікальним шефом, він не просто гарно годує людей і унікальний в світі гастро. Він малює картини кухонними девайсами. Тобто це така унікальна велика картина, полотно, яка була намальована виделками, сковорідками і іншими приладами, лопатками і іншим приладдям. Також один, не можемо сказати який, але дуже відомий воєнний спідрозділ Дніпропетровщини, який захищає наше небо, за допомогою, яку ми їм надавали, це ми купили для них рації, форму, і вони подарували нам залишок української ракети, яка збила російську ракету. Тобто це офіційно ракета-герой українська, яка захистила небо Дніпропетровщини. І також цю 17-кілограмову картину з уламком ракети в рамі ми продали за 5 тисяч доларів. І ми продали
унікальну пляшку шампанського, яку нам передали Гудвайн. Це пляшка з складу виживших. Я думаю, що вся Україна знає про Гудвайн і про ті пляшки, які вижили. Це пляшка ж з моєї особистої колекції. Тому продалася за 3800 пляшка разом зі мною, тому що я пообіцяла випити її з тим, хто купив цю пляшку. Тому таким чином, 4 лотами ми зібрали такі кошти. Також моя близька подруга, дизайнер Яна Біляєва, передала нам одяг з своєї патріотичної колекції. Це хустки, футболки. І ми близько 15 тисяч гривень зібрали з продажів цих хусток. І вона передала ці кошти так само нам в благодійний фонд. Взагалі-то тому і унікальність події «Гастровечері поєднані», тому що поєдналися найкраще. Кухарі, музиканти, організатори, ресторатори. Ми дуже вдячні ресторану, який нас приймав, це «Біг Мама». Це перший в історії випадок в історії цього славетного ресторану, коли він закрився на один день. Це унікальна подія. Нікому ніколи не вдавалося цього зробити. Ми вдячні Дмитру і вдячні Оксані за те, що вони це зробили для нас. Команда працювала, працювали фотографи, відеографи, технічні підрядники, декоратори. Подія була дійсно дуже гарна, вона була європейського рівня. Це була вечеря моєї мрії. Я вважаю, що дуже важливо створювати щось красиве і щось, що нагадувало б нам про декілька годин без війни і надихало нас до подальшого життя, тому що місяцями працювати, допомагати, їздити в Нікополь, в Харків, Краматорськ, ми всюди там буваємо, ми не знаходимося тільки в Дніпрі. Дуже тяжко зберігати в собі цей енергійний задор і позитивний настрій, аби продовжувати допомагати. Щоб допомагати, треба продовжувати жити. І я спонукаю до цієї ідеології всіх тих українців, які лишилися, які мають змогу, енергію, сили допомогти. Дякую вам. Сергію, вам слово. Так, доброго дня. Я Сергій Занахат. Зараз займаюся проектами «Біг Мама» та «Долар». І також займався приготуванням цих страв. Цей день, де ми готували, було це для мене однозначно яскраво, бо хотілося всім допомогти, щоб ця страва вийшла не якби там смачно, класно, а щоб всі віддали свою душу на те, щоб допомогти стати кращим всім нам, то, як сказала Анастасія, об'єднатись. То скажу так, що хлопці з Львова та з Києва приїхали, допомогли нам провести цю подію. Страви, які ми готували, це були страви з українських продуктів. Наприклад, там карпатська бринза була у нас, було варення з шишок. Це теж для нас подія, бо багато в мене на кухні з працівників з Дніпра, вони кажуть, ми перший раз бачимо варення шишек, дайте нам. І вони теж такі були задоволені, що це відбувалось з ними під час війни. Так можу сказати, що задача була ще готувати з продуктів, які є в Україні. Сергію, а як ви гадаєте, наскільки необхідний Дніпру соціальний ресторан для вимушено переміщених осіб та людей, які всіх, хто постраждав від війни? Я згоден, що цей ресторан на сьогоднішній день дуже потрібен, бо Дніпро – це, як я так пам'ятаю, всі говорять, що це мільйонник, так? То, навіть, до речі, до війни такі люди теж були, які потребують їжу, гарячу їжу. А сьогодні цих людей дуже багато, бо це наші з України люди, які потребують захисту. Да? Захист є, все є, а де готувати в цих приміщеннях? Я також знаю, що у Львові збирають набори, це сковорідки купляють, плитки купляють, каструлі купляють, такий набор хозяйки. І це було вже, мабуть, після другого місяця війни. То така ж ситуація в Дніпрі. Люди приїжджають кожен день практично, да? В них є прихисток, да? А де поїсти, цього нема. То я згоден за, і я двома руками за цей ресторан. Потреба цього ресторану
вирішить, я думаю, вже якийсь мінімум, який на сьогодні потрібно вирішити в Дніпрі. Забезпечити людей гарячими обідами. Сергію, ви як шеф-кухар, як вважаєте, як їжа смачна, приготована з любов'ю, може позитивно вплинути на настрій людини, на її психологічний стан? Особливо, коли ти приходиш в заклад, і тебе там всі чекають, там такі ж люди, як і ти, які також постраждали від війни, також травмовані, і от ви на одній хвилі, і тут ще ж смачна їжа. Як от може вплинути? Я, на мою думку, що їжа, вона може трошки нас відволікти від того, що сталося. Я думаю, що їжа ще може трошки дати нам міркувати, як би інакше, що робити, щоб вийти з цього стану. Я бачив, що коли перша була це війна, це у нас перший тиждень війни, всі не могли зрозуміти, що робити, як робити. То перше, що пам'ятаю, на вокзал просили просто брати кип'яток вести і якісь там кубики робити гарячий напій, ну, гарячий бульйон. Потім гарячого какао дітям давати. То це було таке відчуття зразу, боже, це так просто, кип'яток, туди ложку якогось цукру, да, какао. І дитина вже щаслива, що у нього в руках це якесь тепленьке щось смачне. То я зразу скажу, що гарячі обіди, вони будуть давати людям позитив. Якусь турботу. Дякую вам, пані Анна. Вам слово. Наскільки для вас була важлива гастровечеря поєднання? Доброго дня. Звичайно, для мене це дуже важлива подія, тому що і в довоєнний час гастровечері і всі гастроподії були незвичайними речами. Вони проводились дуже рідко і по особливим поводам. Звичайно, коли настала війна, всі ми своє життя поставили на паузу і деякий час навіть заборонили собі якісь лишні радості та лишні емоції. Але багато бізнесів продовжує працювати, продовжує допомагати, і щоб власникам бізнесам надати цей ресурс, надати емоції і надати дофамін, то, звичайно, потрібні такі події. Тому я була дуже рада, як співзасновник Конгресу шеф-кухарів міжнародного, долучитися до цієї події, зібрати та пригласити шеф-кухарів до Дніпра, зазвичай показати їм наше гарне місто, тому що і Юрій Кошик, і Олександр Цвігун не були до цього в Дніпрі, і, до речі, їм дуже сподобалось. І всі шеф-кухарі, з якими я спілкувалась до цього, сказали, що з радістю підтримують нашу ідею у будь-якому місті України, приїдуть, придумають, приготують і допоможуть зібрати кошти на людей, які потребують гарячої їжі в Дніпрі. Тому що шеф-кухар зараз – це не просто готувати їжу, а це більш глобальна місія. Шеф може надихати. Шеф може дарувати емоції, шеф може генерувати ідеї, які розпространяються за межі його кухні. Дякую вам. Пані Анастасія, і ще наостанок, давайте анонсуємо все ж гастровечері в інших містах. Ми запланували для себе декілька гастровечер. Це буде гастровечеря в Одесі, це буде гастровечеря у Львові, це буде гастровечеря у Києві. Як тільки буде змога, ми дуже мріємо провести гастровечерю в Харкові. У нас вже там є партнер. Віримо у ЗСУ, що цей день настане якнайшвидше. І зараз ми в перемовинах за кордоном. Є Варшава, є Лондон і Майамі. Це ті три міста, де є наші друзі, партнери, де ми плануємо провести гастровечері цього року. І, власне, поки проведемо цього року гастровечері, можливо, остання заключна гастровечеря буде у Криму, в українському Криму. Так? Давно не вечеряли в Ялті. Дякую вам, що сьогодні до нас прийшли в гості. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анастасія Логутенко, співзасновниця благодійного фонду «Перемога». Також сьогодні в наших гостях був Сергій Зеленохат, шеф-кухар декількох ресторанів Дніпра, та Анна Зеленохат, співвласниця Конгресу шеф-кухарів «Фонтегро» та волонтерка фонду «Перемога». Я дякую вам, що завітали. Дякую вам. Телеканал «Відкритий», Анна Горобанчук. Дякую, що нас дивилися.